Я в декреті заробляю від 15 до 20 тисяч гривень. Оці два уроки для мене були моментом, я почала дихати. Воно все працює, абсолютно все працює. Насправді зараз мурахи йдуть по тілу. Яка історія прекрасна. Усім привіт, мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм для жінок. І сьогодні я хочу поговорити з вами про шлях до більших грошей. І не просто поговорити, а розказати одну історію, яка може дати вам багато інсайтів і багато підказок. Для чого взагалі нам потрібні історії успіху чужі? По-перше, це наші нові нейронні зв'язки. По-друге, це наша нова програма «Так можна». І по-третє, це певний дозвіл, що так може бути в нашому житті. Тому зараз я вас хочу познайомити з випускницею моєї програми «Стан процвітання» Ліною. Ліна, привіт! Привіт усім! Як сказала Аліна, мене звати Ліна, мені 28 років, я мама трьох малюків і зараз я розвиваюся як SMM-спеціаліст в Інстаграмі, мені це дуже подобається. І приблизно півтора року назад я, по-перше, побачила в рекламу у Фейсбуці, де натрапила на картинку з Аліною. І думаю, така ніжна, тендітна, про щось там розповідає, але ключове. Безкоштовно, два уроки, надо. Там, де безкоштовно, надо. Саме так я познайомилася з Аліною, принаймні, вперше. Навіть не так з Аліною, як з її програмою «Стан процвітання». А далі для мене було моментом... Добрий день. До мене залізла в кадр муха. Нічого, ми почекаємо. Ти їй скажи, хай не заважає. Побачила два безкоштовних урока, і в той момент я була людина, там, де безкоштовно, там я. Другий момент, чому мені було важливо туди піти, у мене був момент в житті, коли на мене нападали... Панічні атаки, так? Панічні атаки? Так, панічні атаки. Мені було дуже важко себе згрупувати, і я така, типу, я поки не думаю про це, мені нормально. Я подумала, мені вже страшно. І от цей момент, коли я прийшла... Побачила безкоштовні уроки, зареєструвалася та типу, ну окей. Але я настільки слухала кожне слово мені Аліни, що мені здавалося, я отак в екран влазила. Я прописувала кожне слово в конспекті. І оці два уроки для мене були моментом, я почала дихати. Просто розслабилася. І я зрозуміла, що то не є кінець світу, яка б та ситуація в житті моєму не склалася. Чи пішла я на курс далі? Ні. Чому? Я не готова була, що взагалі за курси, за якийсь саморозвиток треба платити. Ось є я, все, я бубочка золота, мені більше нічого не треба. Я не готова була оплачувати, я не готова була вкладати в себе, я не готова була розвиватись. Тобто в той момент я просто як почала просто дихати завдяки оцим двом безкоштовним урокам. Але... Коли Аліна в березні оголосила про те, що стартує новий потік, в мене не було цього, там, знову треба два уроки чи безкоштовно. Я почала слідкувати, я підсіла як на голку, сторіс, пости, всі оці теми, воно все працює, абсолютно все працює. І в цей момент, коли я зрозуміла, що мені то треба, я не думала, я відразу оплатила, єдиний момент – я оплачувала частинами. Чому? Для мене фінансово на той момент не можна було платити курс разом. І зараз я розумію, що це найкраще вкладення в мене, яку є на даний момент. Ліночка, скажи, будь ласка, яка була твоя точка А фінансова? Ну, от, до курсу. Мама в декреті, 860 гривень. Добрий день. Ой, мене, чесно, як ти сказала, я мама трьох, мене ж мурашки. Одразу хочеться тобі якихось сил побажати, енергії. Ну, насправді, на момент, коли я пішла на курс, от уже наповнив цей в березні курс, я була вагітна третім хлопчиком своїм Дарієм. От, і оцей момент, коли ти там, та не на часі, та я вагітна, та якщо ти хочеш любити себе, то... Тобі все на часі. Тобто ти розумієш, що ось хочеш, бери. А не дай, ну, дай Бог, звісно, але якщо там ще четверте дитя, да? А потім ще якась, да? А потім ще не коли. Тобто зараз, є зараз, учимося зараз. Ну і плюс, я ж кажу, я була вже готова. Да? Тобто оті уроки я зрозуміла,
що там буде, якщо за два уроки я змогла дихати, то що буде за курс. Ще в сторону фінансів, 860 – це моя стартова ціна, якби точка А. Я ще в мережевому підзаробляла, ну так як з мамочками на площадці зустрічалася, в мережевій компанії «Джерелі», ну це було ще таких 400 гривень. Добрих 400 гривень. Ну, на той момент мені здавалось, це мега круто. Я обходила всі площадки, з усіма балакала, всім розказувала, як їм все треба. Ну, це мені нормально, тобто це мені було по кайфу, це не було важко. Чому? Тому що в мене було так, треба на площадку не для того, щоб з дитиною погуляти, а для того, щоб розказати ще, може когось побачить, каталог дати, щось там накупляла. Ну, тобто, от така стартова, да. Круто. Давай одразу далеко від каси не відходимо. Зараз як? Де твоя точка Б? Моя точка Б на даний момент, я в декреті заробляю від 15 до 20 тисяч гривень. Було б в мене няня і помічниця, я б заробляла більше. Але у мене є троє дітей. І відвести, привезти на всі гуртки я лише сама. У мене немає, ну, якби, помічних рук у мене нема. То в мене взагалі тоді питання, коли ти все встигаєш? Ні, ми живемо з батьками, насправді, на секундочку, ремарка, да? Тобто допомогти там їсти, зварити, якщо я не зварила нічого, у нас є руки, які це зроблять, да? Окей, скажи, будь ласка, чим конкретно ти займаєшся, що ти робиш? Я СММ-спеціаліст. Відразу скажу, що декрет – це той момент, де ти розумієш, що треба або деградувати, або розвиватися, да? Бо, ну... Кудись треба мозок дівати, да? Я спробувала себе в СММі, спробувала себе в Таргеті. Таргет мені не зайшов, тобто я оці налаштування реклами, тобто це мій досвід. Я попробувала по ночам десь півроку, і я це залишила. Але робота з експертами, початківцями, які, наприклад, мають навики – нумеролог, астролог, ароматерапія, реінкарнолог їх, як вогня, бояться всі езотерики. Просто шарахаються. Боже, ви ж там магією займаєтесь. Ну, тобто, Аліна в курсі. От. І їх, насправді, дуже бояться. Я та людина, яка є провідником у світ Інстаграму, експертів-початківців. Заявити про себе, упакувати блог, почати легко вести розмовні сторіс, про що розповідати, продуктова лінійка, набирати нову аудиторію, спільні прямі ефіри, марафони. Оцим усім займаюся. Дуже часто приходять і кажуть, я там працюю астрологом, наприклад, 5 років, але в Інстаграмі нуль. І от я беру цю людину за руку і провожу її в світ Інстаграму. Угу. Скажи, будь ласка, як у тебе з'явилася ця ідея таких консультацій? Я прийшла в Інстаграм, якби, да, розвиватись, щось пробувати, заявляти, там якісь сторіс спробувала знімати, да? І от коли я спробувала себе таргетологом, десь я зрозуміла, що то не моє, да? Але я багато мала вже навиків і досвіду в СММі, да? Ну, тобто я інші мала знання, тобто тут відпали, але є щось інше. І от коли проходило наше навчання в Аліни, власне кажучи, курс він тривав довго, і, ну, для мене. От, і коли завершальною частиною була оця мастер-майнд-зустріч, коли була десятка, і нам сказали, сформуйте запит, і от повірте, до вас прийдуть люди, які вам потрібні. Ну, я така, окей, нам що, нам треба фінансово рости, якось заявити про себе. Прописала на листочку, включається десятка, кожен розповідає про себе, так як я була наймолодша учасниця в моїй десятці, я була останньою. І в мене от на кінець було таке, типу, шах і мат. Я вам зараз все розкажу, що кому треба. Був фотограф точно, була сумки, були, ну, тобто люди абсолютно різношерстні, але майже в кожного був запит. Як заявити Інстаграмі, розмовні сторіс, страх того. Я така, боже, як ви зібралися, я вас зараз всіх полікую. І в один момент, коли я там прослухала їх усіх, і я кажу, що я таргетолог, я СММ-спеціаліст, і ви знаєте, я можу стати вашим наставником. Як виникла ця ідея? Отак, треба щось отут сказати, хто я. Вони не поймуть, що я СММ-спеціаліст, вони не поймуть, на що я їм. Я проведу вас в Інстаграму, і вам стане легше. І одна така дівчина каже, а що ти робиш? Кажу, я наставник. І головне так гордо. А скільки коштує твоє наставництво? І ще гордіше, я сказала, 750 гривень на місяць. І вона така, беру! І я така, сходу. Тобто першого клієнта на своє наставництво я взяла на майстер-майнді, на нашому курсі. Далі я з цією дівчиною працювала 3 місяці. Людина легко, без проблем знімає розмовні сторіс. Вона прекрасний предметний фотограф. І
мабуть, ця історія трохи не про те, але потім, коли ми почали спілкуватись ближче, вона робила мені фотосесії, ну, тобто це вже пішло от такий, да? Вона мені зізналась по секрету, що вона 10 років не може завагітніти. І так як я була вагітна вже втретє, і ти її опилила. Дякуючи Богу, Аліні. Вона така каже до мене: благослови мене на легке материнство і легку вагітність. І якби я не проходила курс Аліни, я б сказала: іди, хай батюшка тебе поблагословляє. Але так як я пройшла уже курс, і я її поблагословила, я їй побажала всього, насправді зараз мурахи йдуть по тілу, всього якнайкращого. І на зустрічі, яка була 31 липня, яку я не забуду ніколи, я з нею зустрілась, ми були там обоє, і я їй привезла листівку, я не знаю чому, був намальований слон, і написано у російську, але якщо щастя до тебе ще не прийшло, отже воно йде маленькими дрібними кроками. На той момент вона була вагітна, ми ще не знали цього. На даний момент народилася Мія. Ого. Якщо взяти сьогоднішній день, я не можу сказати, скільки точно їй. Народжувалась вона в Німеччині, оскільки в Україні була війна. Але вона вже повернулася в Україну. Яка історія прекрасна. Тепер всі будуть йти до тебе не до як СМС-спеціаліста, а на благословіння. Ти роби собі новий пакет супроводу до легкого материнства. Ліночка, перше своє наставництво ти продала за 750 гривень. Зараз скільки коштує твоє наставництво? Зараз моє наставництво коштує 5 тисяч гривень на місяць. Круто. Різниця в часі квітень 2021 і вересень, початок жовтня 2022. Скажи, будь ласка, що на курсі було для тебе найбільшим відкриттям? От, ну, чого ти взагалі не знала і воно для тебе було так вау, серйозно, невже так? Можливо, зараз буде трохи дико і дивно, але для мене було це, що батьки – це не безкоштовна няня. В смислі? Для мене це було, у мене була ну, не претензія, ну десь претензія до батьків, так як ми живемо з батьками, з чоловіка, і ми народили трьох дітей. А вони просили внуків, ну будь ласка. Вам на радість. Вам на радість. А вони, типу, нам важко з ними. Ну, тобто, вони не граються з ними так багато, якби я хотіла, ну, типу, от, залишити на цілий день? Ні. А, там, піти на день народження без дітей? Ні. І в мене це було досить довгий період часу, як така десь внутрішня претензія. Вони не безкоштовні, не йди няню і хай сидить. Все, тобто от цей момент просто відразу закрився раз і назавжди. Ще, мабуть, таким моментом було, коли ти, от якщо зізнатись по-чесному, якщо запитати, яка твоя мрія на даний момент, відкрити ФОП і працювати по-білому. От це просто до мурашок, до... От мені здається, що тоді я... Ну, типу, зможу голосно, знаєш, коли ти моментом, типу, тебе запитують, хто ти працюєш, там, да, і номер картки, і тобі так трохи десь там, я благодію, знову ж таки, з якого часу? З курсу! От, от цього мені дуже хочеться. Ліночка, а чому ще ні? Чому ще ні? Ну, от оцей момент, що я не працюю прямо на постійній основі, ну, тобто, дивись, чи є моменти, коли я заробляю нуль за місяць? Ну, добре, нуль не було. Ну, 2000 гривень за місяць. Такі моменти бувають. Ну, діти захворіли, я все просто взяла і перенесла. І я нічого не... Ну, якби... І оцей момент, а якщо я, ну, типу, зароблю виключно на податки... Ти знаєш, Лін, я тебе розумію, коли я ділилася своєю історією, у мене в віконечках є, як я теж дуже довго пітляла від податків і думала, що ну ладно, податки платять, хай отам дорослі якісь дядьки, в яких концерни, в яких великі заводи. А що я? Я тут фея з інстаграму трошки там поконсультувала, трошки тут якийсь курсик провела. І тут я вже і не трошки курсик провожу, я вже і потужно запускаю свої програми. А оця от це така внутрішній ніщеброд, цей внутрішній бомж, він ще такий, знаєш, та ну чого ті податки платити? І я тобі хочу сказати, що мене це теж зупиняло, це трошки невпевненість в фінансових доходах своїх, але як тільки я чесно заявила, оце ж і є заявити про себе світу, розумієш? Оце ж і є сказати, ну, показати, на який масштаб я готова. Да?
Це як, ну, показати всесвіту, що я готова до більших грошей. І після того, як ми почали сплачувати податки, спочатку ми оформили чоловіка через його ФОП, тепер уже ми вийшли на той рівень, коли у нас два ФОПа. І це ще, знаєш, це трошки невіра в те, як працює світ. Тому що, ну, ти ж знаєш з курсу, що ми трошки обкрадаємо свою країну і, безумовно, створюємо собі негативну фінансову карму цим. Але як тільки ми це перестаємо робити, то фінанси починають рости. І у мене дуже багато таких прикладів уже дівчат, хто після того, після оформлення ФОП, вирівнялось. От реально, ну, вирівнялось і вийшли на вищий дохід. Тому ти надихнись цією думкою. Ну, і впевнено, і див цей досвід. Я так поставила, можливо, ну, така десь заоблачна, може не заоблачна, да? Ну, тобто, що я 3 місяці підряд заробляю по 25, і на Новий рік реєструємо мені ФОПа. Ну, тобто, це не... Це, от, чоловік не сприймає цього, але я не напрягаю його, окей? Це твоє життя, а то моє життя. Будь ласка, не напрягаємося. Тобто, я його не коучу, не розказую, що йому там так треба, але заставила прочитати книгу «Трансерфінг». Ми ж не заставляємо, Фаєт, що? Ні, насправді я йому сказала, що мені дуже подобається, тра-та-та. Він не любить читати, він собі вмикає її на аудіо послухати. І він слухає її не постійно. Ну, тобто там послухав кусок, який йому захотілось, потім може прийти такий, оце я знаю, оце батьківські збори, оце вони з тебе тягнуть енергію, це маятник. Все, не ходи на батьківські. Грегор. Повір, не така була велика мрія. Ну, от курс пройти, курс не була мрією. Насправді для мене в той момент, ну, тобто це була, да, була мрія потрапити на оту зустріч, на яку ти сказала, що буде 31 липня. А, так, в нас була шикарна тусовка в Києві, всіх випускниць, всіх моїх програм. Це було легендарно, незабутнє. Я при будь-якій можливості намагаюся згадати, розказати людям про те, наскільки це було феєрично. І ти дуже хотіла на цю зустріч, так? Да. Я просто наскільки вважала, що це буде саме краще, що могло статись в моєму житті. І насправді я приїхала туди з лікарні, нас відпустили, ну, тайком, скажімо так. От, я зустріла прекрасних, це було, знаєте, як ти отак дихаєш їхнім повітрям, а воно все прекрасне, ти куди не глянеш, а воно все просто, ну, це було наскільки атмосферно. Я наскільки крутої тусовки в своєму житті ще не бачила. Вона була безалкогольна, і вона була без будь-якого чогось дурного, але... Оцей ще момент був, коли всі запалили свої свічки, які перед цим закрутили на намір. І, можливо, для когось мій намір був би дуже диким і дивним, але мій намір був дозволити собі мати дорогий телефон. Ну, для мене дорогий телефон iPhone за 25 тисяч гривень – це було дорого. І я в першу чергу не дозволяла собі. Не чоловік, не фінанси. А я не дозволяла собі його мати. І от бажання було дозволити мати дорогий телефон. Я зараз пам'ятаю, як я отак хиталася в цьому, ну, якби, потоці, тому що оця пісня, оця музика, мурахи зараз йдуть по шкірі, да, свічка, яка запалювалася вдома. І, власне кажучи, на початку жовтня мені мій телефон, чоловік подарував 11-й айфон. Круто! Сказати, що це працює, це не сказати нічого. Я маю той момент, коли приклад з цією прекрасним фотографом Юлія, яка народила цю дівчинку. Цей телефон, який, ну, якби, знаєте, от просто це матеріальне, що можна пощупати. Да? Тобто ти відчуваєш. Але, ну, не можна описати насправді, що я взяла оте все з собою. Ліна До – це така, ну, скручена така, ні про що дівчина. Ліна Після – це людина, яка сидить ось перед вами. З посмішкою, з впевненістю. Я знаю, хто я. І знаєте, де б мене зараз би не посадили, я залишаюсь тою, тому що я усі свої знання забираю з собою. Мені навіть валізки не треба. Єдине, що мені треба, це ось цей телефон. Чому? Бо там усі мої курси.
як з нагадуванням про те, що треба ще це зробити. І є я. Тяжко обняла себе, пропрацювала, є куча практик. Якісь мені були легкі, якісь були важкі, але вони зі мною. І от це, мабуть, саме краще вкладення в себе. Да, це не можна побачити. Ну, це не можна, да, це не светр, це не телефон. Але це внутрішні відчуття. Да, це наш внутрішній стан і наше щастя. Правильно, все по ділу кажеш. Слухай, Ліночка, скажи, будь ласка, які, на твою думку, ну, практики чи інструменти, чи усвідомлення з нашої програми от допомогли тобі вийти з тих, ну, з того рівня, на якому ти була, на той, на якому ти зараз? Проговоримо в голос, що я точно пам'ятаю. Я точно пам'ятаю рибку, вдячність, труску, да, що потрусила себе, да, ну, тобто збадьорила, якщо щось не то треба. Да. От. І я оці почала брати не те, що, знаєте, от як ти пишеш на листок 1, 2, 5, 7, 10, 12, да, а те, що ага, оце мені прийшло. Десь, якщо мені щось було там треба, я так собі перегортала, ага, повторила. Найбільше використовую щодня вдячність. І от оця вдячність мені показала, знаєте, цей момент, коли ти там написав перший раз три подяки, такий, ну все, кінець, список закінчився. А зараз написати 50 подяк, ну це дуже легко. Ну це просто треба трошки сісти і пописати, да? Тобто оцей момент вдячностей, який почала писати, от це для мене прям. Ще була додатковий матеріал, книга Хміловської Просєкіна «Щедрость, причина багатства». Ну, тобто це було вже як додатково, не обов'язково. І я її прочитала, ну, пізніше, набагато пізніше. Зараз добрий день, до мене знову муха прилетіла. Якщо тебе погано обслужили в кав'ярні, це не означає, що ця дівчина там погана. Це означає, що колись ти там щось десь там наробив, і це карма. І я почала людям залишати чайові. Я приходжу на манікюр, не так. Я почала робити манікюр для себе. Я приходжу на манікюр з чашкою кави. Я почала залишати чайові. Почала підвозити людей. Ну, тобто, з присвяти. Я ще знаю про каву медитацію, да, або вдячність, да. Тобто, і да, і зараз називаю, а ще одна практика, а рибка чого тільки варти. Радій, будь вдячний. І, да, ну, тобто, кайфуй. Тобто, практик було дуже багато. І вона, це не означає, що прям все, я сідала і кожен день я в цих практиках. Але десь в моменті вона то там, то там, то там. Ага, треба згадати ту, да? Та якщо зізнатися прям, ну, на чистоту, то зустріч, власне кажучи, з цією прекрасною людиною і проведення ось цього прямого ефіру чи нашої інтерв'ю. Нашого інтерв'ю це була частина моєї віртуалізації. Нафаячила, круто. Клас. Ліночка, ну я дуже тішуся твоїм результатом. І те, що ти мама трьох, це просто якийсь хай-левел. І з усім цим ти реалізуєшся, це дуже круто. Давай таке наостанок побажаннячко дівчатам, можливо, хлопцям, які нас дивляться, особливо мамам, які нас дивляться. Якщо, наприклад, ну, брати людину, яка на початку шляху, та Ліна, яка взяла собі три уроки, послухала, але не наважилася піти на сам курс, от згадай себе в тій точці на початку шляху. Що би ти порекомендувала такій людині? От якась одна порада, на що звернути увагу? Якщо інформація проходить у ваший простір, отже, вона прийшла недаремно. І вибір взяти її, скористатися, застосувати і отримати результат, чи просто пройти повз, лише за вами. Сказала, як відрізала, ну. Ну, а ще, мабуть, от, якщо таку, ну, це, да, ну, порада, да, не бійтеся вкладати в себе, не бійтеся дізнатися про свої, як ото кажуть, темні сторони, про свою, про себе з різних боків. Бо інколи ми, знаєте, то боїмося, вибачте, придушити, що нам подобається стрип-танці, бо, Боже, що люди подумають. Та головне, щоб вам це подобалось, да? От. Тобто, якщо вам подобається розвиватися, копатися в собі, піднімати себе на рівень ще вище,
то курс «Стан просвітяння» – це саме те місце, з чого варто стартувати. І не тільки з двох перших уроків. Не робіть, як я, не чекайте півроку. Ідіть зразу. Клас, дякую. А ми чекаємо від тебе пакет «Швидка вагітність». І я знатиму, куди направляти людей на мислення і на опилення. Дякую за твій час, за твій досвід, за твої теплі слова. Я бажаю тобі рости далі семимильними кроками. Це як поблагословила. Так, тепер я тебе благословила. Все, дякую. Чик. А ти на зустрічі, коли сіла там уже на кріслі, так трошки розслабилась, така була ніби якби атмосфера, да? І ти сказала, що, дівчата, треба не мільйон, щоб любити себе. Треба любити себе на кожному етапі і рівні. Да? І я така собі така, то це ж треба багато заробляти. А ти така зрозуміла, треба не заробляти багато. Треба кайфувати від себе, щоб ти була як отим магнітом, який до тебе тягнеться. І для мене це теж слова, які такі дуже запали в душу. Типу, на тому рівні, на якому ти є, ти себе любиш, бо ну, не мільйон красить тебе, а ти красиш мільйон. Амінь. Просто.